Шановні колеги, друзі, дозвольте розпочати наше зібрання, нашу зустріч із приємною новини. Нещодавно відбувся чемпіонат Європи з тхеквондо ВТФ. Ми маємо хороші і приємні новини. Наш юний спортсмен прославив свою родину, прославив наш район. Тому маю таку нагоду сьогодні привітати від імені голови адміністрації Василя Олександровича Сукача, який сьогодні у відрядженні в Хмельницькому на сьогодні колеги обласної, від усіх нас тут присутніх, юного спортсмена, чемпіона Європи з тхеквондо ВТФ серед юніорів Нестерова Давида Руслановича. Ми тебе щиро вітаємо, бажаємо тобі нових перемог на спортивних майданчиках світу та тримати. Слова подяки за те, що виконали такого юного спортсмена.